Яка гарна невеста. А плаття бомбезне. Молода, як квітка. Це просто восторг. Це сонна хвороба. Ма, ну що за дурня? Невиліковно. Бо в кінці фатой накрили, а то на смерть. Я не розумію, це що вона спокликала, щоб сон розказати? Ну, Тамара Сергіївна. Ну, недовго мені лишилося. Настуня, я прошу, не викидай мого Барсіка. А ви в курсі, що в мене алергія? Я читала, що її можна вилікувати. Були б гроші. Так, ма, ну, чесно, це вже перебор. Ти сама ще нормально подбаєш про свого Барсіка. Вже не подбаю. Я не хотіла вас розстроювати, але в мене і серце, і тиск. Почалося. Алло, та не на роботі, ні. Та добре, переробимо. Нормальний тиск. Так підвищений вже. Нормальний. Для вашого віку все добре. Добре, перерахую все, не переживай. Ой, та ні, так по ерунді дьорнули. Добре, скоро буду на роботі. Останнім часом пенсіонерці Тамарі Сергіївні снилися сни, у яких вона була нареченою в білій сукні. Жінка знала, що цей сон віщує хворобу та смерть. Почувалася вона останнім часом і справді гірше, проте близькі її скарги ігнорували. Подруга порадила Тамарі Сергіївні звернутися до ловця снів. Не любите комікси? В наше время такого не було, і діти нормальніше росли. А коли дорослі таке читають? То що? Після такого фіаско довірте мені свій сон? Розкажу, бо вже прийшла. Ну, сідайте, раз прийшли, розказуйте. Бачу себе у весільному платті і фаті. І догадуюсь, що це значить. Поділитись версією. Це на смерть. І не варто мене переубіждати, що це не так. Я не хотів вам про це говорити. Але це дійсно на смерть. Може перевірити? Може все ж ошибка? Та яка ошибка? Ну все визначено. Все, йдіть додому мити під'їзд. Нашу. Як нашу? А гості прийдуть прощатися. Ну не позоритися ж. Ой. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, стривайте. З таких, як ви, я вже гроші не беру. А може можна щось зробити, ну? Так можна, можна. Вимийте під'їзд. Похорон має бути красивим. Тамара Сергіївна була зла на безцеремонність ловця. Та вдома її настрій змінився. У квартирі жінку зустрів домашній улюбленець – кіт Барсик. Понад усе пенсіонерка боялася, що після її смерті рудий лежебока опиниться на холодній вулиці. Ти ж у мене мазунчик. Мазунчик. Я не дам тебе в обіду. Я вилікуюсь. Пенсіонерка одразу ж зателефонувала до реєстратури і попросила записати її на прийом до сімейної лікарки.
Тамара Сергіївна з нетерпінням чекала на зустріч з лікаркою, аби докладно розповісти про симптоми, які її турбують останнім часом. Лікарка була її ровесницею і досвідченим фахівцем, тож і зрозуміла би, і призначила би правильну схему лікування. Сергіївна, день добрий. Настя. Ну, а що не так? Ви ж знаєте, що я тут працюю. От я стара ідіотка. Тож я кабінети переплутала. Мені ж до Зої Аркадіївни. Ні, Тамарочка Сергіївна, нічого ви не переплутали. Зоя Аркадіївна на пенсію вийшла, а її пацієнтів на мене перекинули. І мене? Мені нічого не сказали. Ви ж не проти? А то мені пацієнтів не вистачає. Та ні. Добре. Ну от. Аналізи просто заздрість. Хоч в космос посилай. Як? У мене ж голова крутиться, і серце хватає, і тиск скакає. Ну, так їжте поменше жирного, копченого, вироби з борошна обмежте і все. І побільше рухайте ще. Зоя Аркадіївна, казала мені коліно берегти. Ну, я ж вам не кажу марафон бігати. Ну, так, свою силу, як можете. Ну, і походу бережіть своє коліно. Зоя Аркадіївна мені таблетки прописувала. І ти пропиши. З вашим здоров'ям цих рекомендацій достатньо. Все, у мене там люди. Будь ласка. Наступний! Нареформірував нових порядків. А ви менше дурним голову забивайте, і все буде окей. Після повернення з поліклініки пенсіонерка зрозуміла, треба прислухатись до поради ловця. Невістка її лікувати не буде, а замінити лікарку без скандалу в родині не вийде. Тож хоч під'їзд буде охайним в день її похорону. Ну, нормально. Що це ви тут усе порозливали? Ой, Домечка, а що ти тут робиш? Кажи, що сталося. Це завдання від ловця. А, це треба все мить, щоб ауропоміщення почистити і твої сни не збулися. А якби ж то. Ловець сказав, що я вмру. Так, а ти ж сама казала, що він ніколи не помиляється. Казала. Але все одно треба боротися. Я вважаю, що до сімейника сходити не помішає. Та я вже була. Зоя Аркадіївна пішла на пенсію, а замість неї моя невістка. Ой-ой. Та налікує. Заради столичної недвіжимості зі світу тебе зживе. Так-так, вона вже давно мечтає мою квартиру здавати в оренду. Ну, нічого. Є варіанти. Сходиш в приватну клініку, да дорого. Ну, і вислухають, і поможуть. Порада подруги стала пенсіонерці в нагоді. Лікарка у приватній клініці уважно вислухала Тамару Сергіївну і після повної діагностики призначила комплексне лікування. Ліки виявилися дуже дорогими. Пенсіонерка не лише віддала за них всю пенсію, а й залізла в похоронні гроші. Але ж подіяло. На третій день прийому препаратів жінці стало краще. Які аромати, мам! Ти що, приготувала свій фірменний пиріг? Яблучний з карамеллю. Обалдеть, обалдеть. Даня, Данило, а ну досить втикати свій тік-ток, відклади телефон і нормально привітайся з бабусею. Привіт, ба. Чи 7 хвилин дивитись відос? Так, а ну негайно віддав сюди телефон. Віддай батькові. Негайно, я сказав.
Ану! Даня! Ні, ну ти бачила. Ану, стій! Ой, Тамара Сергіївна, ви бачите? Я ж казала, головне – позитивний настрой. От ви така бадьора, усміхнена нарешті. Так, а це що в нас таке? Ой, давай сховаю в шкафчик, щоб не мішало. Тамара Сергіївна, та це ж тиск підвищує. 800 гривень хороші. Та ви що? А що у вас тут відбувається? Я була в частній клініці. Що відбувається? Твоя мати в частній клініці злила купу грошей на ліки. Що ти робиш? Валера, вона все викинула. Потрібно було зі мною порадитись. Валера, ну скажи їй хоч щось. Ма, ну правда, ну Настя доктор, їй відніше, а? Вам це не можна. І крапка. Тамара Сергіївна, я ж вам сказала, що вам це не можна ні в якому разі віддати. О, Боже. Попили чаю. Тамара Сергіївна лишилася і без грошей, і без своїх ліків. Позичити у подруги не вдалося. Іванівна поїхала до доньки за місто. А банк в позиці... Пенсіонерці відмовив. Тамара Сергіївна, я вас зачекала ще. У мене ж перерва не резинова. Тамара Сергіївна, що тобі треба? Та я вам ліки принесла. Які ще ліки? А Валера вам ще й ввечері продукти привезе. Що за ліки? Дуже хороші, дуже імпортні. Поки ми будемо у відпустці, будете по схемі їх приймати. Ось. Ти ж казала, що я здорова. Але ваш син Валера каже, що він не поїде в відпустку, поки не буде за вас на 100% спокійний. Тож маємо те, що маємо. О! І ще тут я вам схему ретельно розписала, дивіться. Тамара Сергіївна, ну подивіться, що за... А схема? Пенсіонерка раділа, що син за неї заступився. Жінка почала прийом ліків за вказаною схемою. Проте вже наступного дня, після прийому препаратів, принесених невісткою, їй стало погано. Після чергового кошмару з фатою, Тамара Сергіївна в паніці зателефонувала синові. Мамо, як ти? Ой, синочок. Бабуню, ти така бліда. Даню, не заважай бабусі, хай відпочине. Побудь на кухні. Ма, якби я знав, а. Довольні? Що? Довольні, що зіпсували нам відпустку? Та ми на цей відпочинок цілий рік чекали. Ти з головою дружиш? Та ти не бачиш, що вона нам все життя отруює? Ні, не бачиш? Та що ти мелиш? Що ти несеш? Це після твоїх пігулок мамі погано стало. Та не могло їй стати від них погано. Тому що я їй вітамінки дала. А моя мати здорова! Здорова, тільки накручує сама себе. Брехуха! Сама брехуха! Викинула мої лікарства, підсунула мені пустишки, щоб я вмерла від своїх болячок. Заспокойся, тобі не можна хвилювати. Заспокойся. Ми зараз обидва в відпустці, так що ми тебе доглянемо, не переживай. Правда, Настя? Минуло два тижні. Валерій вийшов на роботу. Тож за Тамарою Сергіївною доглядала її невістка. Настя й досі ображалася на пенсіонерку за зірвану відпустку. І перетворила її життя на пекло. Я не можу це їсти. Алло, Валь, через 30 хвилин буду. Ви знущаєтесь? Я оце горбачусь біля плити. Турбуюсь про вас, готую. Настя, ну воно ж ніяке, хоча б трошки підсолити. Хватить носом крутить. Їж те, що дають. І без півпачки солі. Мало того, що ти мене голодом мориш, так ще й солі тобі жалко. І я не буду це. Як хочете. От і добре.
Ти пользуєшся тим, що Валерія не бачить. І знущаєшся. Думайте, що хочете. Ну, ти добре. Настюш. Настюш, ну я ж бачу, що тобі важко. Ну, не треба за мною дивитися. Ти просто позич мені гроші, і я з пенсії віддам. Навіщо вам? Ну, мені треба лікарства купити, замість тих, що ти викинула. Ні. Мені без них погано. Ні. Готові продукти і їжа так, гроші ні. Все, я пішла. Па-па. Тамара Сергіївна нашкребла залишки грошей та сама собі купила продукти. Після такої їжі їй стало дуже зле. Ой, ви як мала дитина, це ж взагалі їсти не можна. На що грошей вистачило? Потрібно було їсти те, що я лишила. Ага, одянисти суп, ти мене зі світу зживаєш. Ви й сама непогано справляєтесь. Так, помовчте. Ну що там? Ти скопанув. Ой, хоч би з сином встигнути побачитися. Тільки не смійте йому дзвонити, в нього сьогодні важлива нарада. Та як же так? Ой. Так, ось пів таблетки, тримайте. І водичка. Так, я пішла. Бо мені вже на роботу, я тут з вами вожусь. Тільки, Тамара Сергіївна, я вас прошу, будь ласка, тільки не начудіть, добре? Після візиту невістки пенсіонерка ще довго не могла оговтатися і заснула лише під ранок. Куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Настя, це ти! Я її бачила. Розумієте? Тепер все понятно. Що вам понятно? Ну, що моя невістка мене труїть заради столичної квартири, їжею і своїми лікарствами. Все може бути ліками і отрутою в залежності від кількості. У вас є докази про вашу невістку? Які ще докази? Я хворію. А вона не позичає гроші, аби я вмерла. І ні на ліки, ні на смерть мені не назбирати. До речі, ви виконали моє перше завдання. Вимили під'їзд? О, аж блистить. Ну от, влаштуйтесь десь прибиральницею. О, тільки підлоги я й не мила. Та й де мене візьмуть? А знаєте що? А влаштуйтесь до театральної студії. Робота не важка. І завжди при грошах. Ось адреса. Таке враження, що ви на стороні моєї невістки. А ні, не треба. Я дочекаюсь вашої першої зарплати. Слухати чи відповісти? Та що там слухати, господи, гнати її треба встратою мітлою. Що ви сказали? Та нічого, нічого. Я це почула! Не вистачало ще, щоб кожна поломийка мене вчила! Геть! А отут, Роксолоночка, ви не праві. Це наш глядач, і глядач повинен бути задоволений. За порадою ловця пенсіонерка влаштувалася прибиральницею до аматорського театру. І хоч із колективом подружитися не вдалося, проте зі своєю роботою Тамара справлялася і спала спокійно. Через тиждень ситуація змінилася.
син із невісткою поїхали на відпочинок, а малий переїхав до Тамари Сергіївни. Що ти твориш? Це ж такі гроші! Ба, це експеримент для тіктоку. Перевів продукти, що ідіотку з мене робиш? Так прибери! Ба, я ще не записав відос. Ні, ну я зараз батькові подзвоню. Алло. О, привіт, які Тамарочка Сергіївна. Гляньте, яка в нас тут краса. Як ваш сон, як здоров'я? Було непогано, поки Данило не довів. Поклич мені Галіру. Так він на гірках катається, що йому передати? Дай мені поговорити з сином. Ти вчора казала, що він на пробіжці. Ну і сьогодні він теж зайнятий. Що там Данька вже натворив, кажіть. Не слухається. Знімає щось для якогось тік-току. Розбив 2 лотка яєць. Та не чіпайте його, ну хай дитина знімає. Ну вік такий, за яйця я вам заплачу. Так, він... менше хвилюйтеся, добре? Все, обіймаю. Ти... Ба, я так більше не буду. Приборкати хлопця виявилося непросто. Ти ж казав, не будеш. Нащо ти дразниш Барсіка? Відоси з котами збирають найбільше переглядів. Мама дозволила. Сказала, можна. Ага. Он ти ще й підлогу подряпав. Тамара Сергіївна зрозуміла. Невістка потайки інструктує онука, бо хоче довести її до інфаркту. Алло. Ми спимо. Що вже сталося там? Де мій син? Якщо ти негайно його не... О, Боже. Ма, ти тільки не хвилюйся. Зі мною все нормально. Упав на гірці. Дай мені Даню. Даню. Данило, негайно віддай бабусі смартфон і не роби їм мозги. Ну так. Бо я зараз як приїду, я тебе заберу той телефон, планшет і все інше. Уяснив? Уяснив. Тепер контроль над смартфоном перейшов до рук пенсіонерки. Аби онук не нудьгував, вона підкинула йому ідею – записувати вірші відомих поетів. Відео сподобалося його підписникам. За це хлопець був вдячний бабусі. Ба, це так вайбово. Так. Ну, якщо ти готовий, читай вже. Я море люблю, бо воно нагадує очі твої. Завжди мати твоя дзвонить. Іди сюди. Купимо розу. Клас, дякую. Привіт. Як самопочуття, як сон? Не жалуюсь. А дайте мені Даню. Хай прийде. Мені потрібно щось йому сказати. А він побіг кудись. Передати щось? Ні, не треба. Скоро приїдемо. На місці розберусь. Без втручань невістки самопочуття Тамари Сергіївни покращилося. А сни про смерть більше не снилися. Що ти забула? Минуло 10 днів. Сюрприз! Привіт! Як твоя голова? Ма, я ж тобі казав, зажило як на Барсіку. Так, сідайте. Дякую, що ви доглянули за малим. Це вам гостинець. А що це? Спробуйте смачненькі. Ну, може, завтра на сніданок? Давайте, спробуємо. Ма, пробуй. Настя всі Карпати облазила. Давайте. За цими грибами. Ну? Який странний. На смак. Ой, ну не видумуйте. Так, я пішла Даньку розпужу. Даня! Пробуй. От тут. Та ну, ма, на тебе ні в кого нервів не вистачить. Син із сім'єю поїхали додому, а Тамара Сергіївна лишилася одна. В ту ж ніч її страхітливі сни про смерть дали про себе знати. І пов'язувала вона це з поверненням невістки. Невістка накрутила сина проти мене.
Як помру, може й на похорон не прийти. Як ваше самопочуття? Було хорошо, поки невістка була далеко, а повернулася. Я знов кидаюся, не можу заснути. І нерви, і тиск. Я хочу перед смертю помиритися з сином. Ну, для початку вам треба помиритися з собою. Це ви про що? Ну, якщо ви вже смерті не боїтесь, може, спробуєте дізнатися про це у контрольованому сні? Якщо це допоможе помиритися з сином, я згодна. Який обрати шлях у коробках. Починайте відкривати їх. Я боюсь, що то вибір між життям і смертю. Не бійтесь, це контрольований сон, я поряд. Відкривайте першу коробку. Черпак якийсь. Зазирніть в іншу коробку. Мріяла про сцену, щоб на мене всі дивились, захоплювалися, аплодували. Але обрала сім'ю. Ваш сон не про смерть. Ваш сон про те, що пора обрати другу коробку. І жити в софітах і в центрі уваги. Ні, я стара для сцени. Але ж ви влаштовуєте вистави вдома? Привертаєте увагу близьких маніпуляціями? Втілюєтесь у ролі, капризуєте, робите із себе жертву. Як вам не стидно? Який акторський талант, яка гра. Ви талант! Я не можу похвалитися красивим носиком. Ліс як огірок. Це ти, малий, безсоромник! Боже, дай мені терпіння. Роксолоночка, дуже вас прошу, будь ласка, ще раз. Ні, ще раз я не витримаю. Це ти, безсоромний, я тебе питаю! То як ви смієте? Тамаро Сергіївно, це було просто чарівно. Вам? Аплодує автор, стоячи! Ай, де ви навчалися? Що ви Тамара закінчили? Сергіївна очікувала звільнення за свій самовільний вихід на сцену. Проте її поява обернулася тріумфом. Того дня пенсіонерка з посади штатної прибиральниці стала однією з актрис аматорського театру. Життя пенсіонерки вирувало. Тепер у неї не було часу на пошуки хвороб та сварки з ріднею. Її день складався з репетицій та спілкування з колегами, акторами аматорської театральної трупи. О, я тобі перетелефоную. Май, де ти пропадаєш? Ми ж хвилюємося. Тамара Сергіївна, у вас плановий огляд, а ви не з'явилися. А у вас же тиск. Нема у мене ніякого тиску. А чому тоді на телефон не відповідаєте? Що, образилися?
Зайнята я. Пенсія не час чекати на смерть. Час ділитися опитом і займатися чимось цікавим. Не сидіть сидним вдома, бо тільки й будете видумувати болезні і діставати всіх. Виходьте в люди. Там цікаво і боліти просто буде ніколи, якщо ви потребуєте уваги. Не соромтесь. Заявляйте про себе. Напряму. Заявляйте творчістю, своїми справами, а не тим, що даєте з себе нещасну жертву чи вічно хвору, розвалену. Це все так тягне енергію із вас, із ваших близьких.